муза Андратана тепер Оля Полякова. Суперблондинка особисто взялася за розробку нової колекції. Так, це одяг на щодень. Оля завжди мріяла, аби він був зручним. І що найголовніше, щоб кожна жінка, яка його вдягатиме, відчувала себе королевою. Оля завжди повторює, що неважливо, який в тебе зріст і вага. І хто ви за професію, а головне те, як ви себе почуваєте в душі. Наша Катя Король саме так себе і відчуває. І вирушає на чергову вечірку. Де найкрасивіші дівчата? Натовпи світських гуляк та відомі люди, там з'являється наш король вечірок. Сьогоднішня зупинка під назвою «Міс Україна 2019». На червоній доріжці, у коридорах, за кулісами, у гримерках і навіть на сцені Катя Король ловила зірок усюди. Мені вдалося пройти за куліси, і я чекаю, поки доспіває Оля Полякова. Далі ви почуєте, який дорогий подарунок королева ночі отримала від чоловіка на річницю. А що? Я не жалуюсь. Чому Павло Зібров не повезе дружину на Мальдіви? Як Дан Балан прокоментував романи з Тіною Кароль? Я тебе кохаю. А також близька подружка Леонардо Ді Капріо вперше розкаже, чи справді до весілля красунчика рукою подати. На цьому святі краси не було де яблуку впасти. Боже, подивіться, яка черга на червоній доріжці. Зірки чекають, щоб сфотографуватися. Як дружина Марина відреагувала на те, що ви будете дивитися на ту... Нормально відправила мене, все перехрестила декілька разів. Потім я додому прийду і вона мене зніме. Все зніме. А які вона ритуали робить? На яйце візьме таке страусине і викатає. Нашим журналістам ваша дружина сказала, що вона мріє потрапити на Мальдіви. Коли чоловік виконає забаганку своєї дружини? Ой, там на Мальдівах, ви знаєте, цунамі ходять, не треба на ті острови їхати. Десь близенько, там, Туреччину, Дубаї. Навіщо ті Мальдіви? Ну, якщо жінка хоче, то треба ж це виконувати. Ми тільки з Венеції повернулись, зараз відлітаємо в Монте-Карло, в Ніцца. Ну, почекають Мальдіви. Мабуть, співак трохи розгубився від такої кількості людей. Чи, можливо, то молоді дівчата так на вусаня діють? Автограф, поцілуночки, зажиманці. Така робота у голови партії, шанувальники жінок. Не з Мальдіва, прямісінько з Америки, на конкурс прилетіла Аліна Байкова. Українську супермодель, яка вже давно живе і працює за океаном, видно здалеку. Боже, яка ви висока! Який у вас зріст? 180. Вау, я така маленька в порівнянні з вами. Я просто дуже висока. Кажуть, що взагалі моделі нічого не їдять. Вони постійно сидять на дуже жорстоких дієтах. Що їсте ви? Тому що ви дуже худа. Я нічого не їм. Взагалі? Я їм все. Но бывают дни, вот, например, когда я знаю, у меня там какой-то наряд, который мне нужно одеть, и мне нужно в него влезть, я сажусь на строгую диету и вообще ничего не ем. Например, во время Каннского фестиваля, весь Каннский фестиваль я провожу реально без еды практически. Сьогодні їли перед цим за? Ела. Ну, посмотрите, на штани, мне же нужно типа там симпатичненько быть. Я знаю, що ви дуже близько дружите з Леонардо Ді Капріо. Коли бачилися востаннє? Последний раз мы виделись на Каннском фестивале. Ну, мы переписываемся, да. Я его приглашала на день рождения в Киев. Чи познайомив Леонардо Ді Капріо вас зі своєю новою дівчиною, про яку всі говорять? Конечно, Камила, она очень классная, она хорошая девочка. Я просто очень надеюсь, что это все-таки продлится дольше, чем мы все этого ожидаем. Кажуть, що в них буде весілля взагалі. Мене поки не пригласили туди, поэтому не знаю. Заручений не говорив він вам особисто. Заручилася, вийшла заміж та народила дитину. Саме такі чутки ходять про екс-віагрянку та подружку Макса Барських Мішу Романову. Король вечірок дізнається усю правду.
остання ваша пісня називається «Максим». Власне, дуже цікаво, про кого мова. Эта песня посвящается всем Максимам, всем мужчинам с именем Максим. Теперь у вас тоже есть своя песня, как «Привет, Андрей». В свое время была такая песня. Вот есть такая песня «Привет, Максим». А кто был вдохновителем на эту песню уже? Конечно же, Максим Барских. Это вы сказали. Ну, ми дуже знаємо прекрасно, що ви дружите багато років, і навіть ходять чутки про те, що у вас роман. Вы знаете, у нас роман по жизни, роман, потому что он просто имел разные этапы. Когда-то это была дружба, когда-то это была страсть, когда-то это была любовь. Но любовь у нас есть всю нашу жизнь. Коли ви йшли з Віагри, ви казали про те, що ви йдете будувати особисте життя. Чи все вдалося? Ви знаєте, тяжелый вопрос. Не всегда получается так, как хочется, к сожалению. Я думаю, что всему свое время и моя любовь в дальнейшем меня сможет найти. Кажуть, після музичного шоу «Голос країни» у наших краях зіркове кохання знайшов молдованин Дан Балан. Ми зараз йдемо до гримерки Дана Балана. Здравствуйте! Когда ви видите женское тело, какую свою песню хотите петь? Я не хочу петь тогда. Просто смотреть, наслаждаться. Знаете, Дан, в Украине уже давно ходят слухи о том, что у вас роман с Тиной Кароль. Нас связывает дружба с Тиной Кароль. Видитесь ли вы с ней после «Голоса»? Ну, не только на концертах. Может быть, где-то кофе попить? Вы ради этого пришли? Ради вас. Давайте на другие темы. На інші теми – то вже іншим часом. Бо в сусідній гримерці на короля вечірок чекає королева ночі Оля Полякова. От її кохання чоловік Вадим поруч уже аж 15 років. Чоловіком ви нещодавно відзначили 15-ту річницю. Як погуляли, розкажіть? Дуже погуляли, що сьогодні дуже мені зле, якщо чесно. Не пийте, люди, пийте воду. Воду, лише святу водичку. Що чоловік подарував і що ви йому подарували? Навіть нема що розказати вам. Машину мені подарував і гаража. Ух ти, на 15-ту річницю. Да. А я йому віскі бутилку, щоб він згоря напився. У вас дуже гарна капуча. Ой, дуже дякую. Яка з них? Угу, да. Дякую. Це мені за Машу подарував чоловік, коли я народила йому Машу. Дуже. Да, п'ятерочка. Скромні. Щедрий чоловік у вас. І машину подарував. А що? Я не жалуюсь. Слава Богу, вже все добре, тому що було тяжко, а зараз хорошо. Ви ж нещодавно ще розказували про те, що ви основна годувальниця в родині. Я її залишаюся, але вже потрошечки починає в країні щось наладжуватися. Так що, дякувати Богу. Ви ще написали в своєму інстаграмі, що плануєте бути лектором. Так, я буду робити онлайн-курс по саморозвитку. Це історія про те, як бути королевою, як досягати успіху, чи про що ви будете розказувати? Все, тому що я ж не тільки королева. Я королева сцени, королева свого дому, королева своїх дітей, свого чоловіка. Але і це не всі новини. Королева ночі, співачка і актриса, ще й продюсером власного фільму стала. Фільм буде крутий дуже. Про двох зірок, суперзірок, які поміняються тілами. Вони будуть між собою ворогувати. Вже можу сказати, хто буде моїм партнером. Це буде мегапопулярний Дідзю. З Дідзю ви разом ще знімалися в «Свінгерах». Я так розумію, що настільки сподобалося разом працювати, що ви вирішили його запросити до свого фільму. Да, він як такого мені ноги там розчепірив, так йому зразу і сподобалося. Та все тільки заради тебе. Ти врятуєш мене. Та поки ми з зірками говорили, балакали, за кулісами найпрестижнішого конкурсу краси учасницям було зовсім не до цього. Там усе горіло, палало. Ребята, 2 хвилини! Хто що одяг, все, на сцену! А на сцені, окрім того, що треба було впевнено крокувати на високих підборах, на дівчат чекало і найскладніше випробування. Конкурс «Питання-відповідь». Перша олімпійська чемпіонка України із художньої гімнастики – це Ірина Тірюхіна. Олександра Тимошенко! Чи Ганна Бессонова? Я вважаю, що це Бессонова. Ти серйозно?
Врешті, після запеклої боротьби важку блискучу корону та титул «Міс Україна 2019» носить 24-річна харків'янка Маргарита Паша. Виявилося, переможниця дівчина багатогранна, майстер спорту з художньої гімнастики, любителька подорожей і благодійниця, яка у вільний час любить вишивати бісером ікони. Ви спортсменка, активістка, ще продовжить цей ряд. Так. Оу, я філантроп. Я навіть не знаю. Мудре. Так, я дуже мудро відношусь до життя. Що ж, мудрість і краса – прекрасний тандем. А от чи успішним він виявиться, покаже час. Нова міс має аж рік, аби себе проявити. Король вечірок бажає успіхів. В нас на сьогодні все. Стоп, знято.